У День гідності та свободи місцеві жителі та гості міста зібралися біля меморіалу Героям Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять загиблим за Україну. Людей вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за незалежність держави. Після цього молитву за загиблими прочитав капелан Національної академії Державної прикордонної служби України Діонісій Дяченко. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. До меморіалу Героям Небесної Сотні поклали квіти. Вшанувати загиблих за свободу в День Революції Гідності прийшов і її учасник Володимир Гаман. Чоловік розповідає про ті події. Я Хмельниччина підтримувала, місто Хмельницьке. Дякую їм, людям всім приходили, підтримували, і в Києві їхали. Володимир Гаман каже, тоді був поранений. Я з першого дня вийшов студентами, 21 числа, сьогодні. Був у Києві відряджені, і так я зі студентами лишився. 18 числа з Києва приїхав, і тут отримав пулю. 19 лютого, в 12 годин 20 хвилин був поранений, коли біля СБУ. Наскільки важливо пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за свободу України, каже місцева жителька Світлана Федорко. Важливо для всіх нас, для всіх, хто живе в Україні, для дітей, для старшого покоління, для всіх людей, бо ми українці. І хлопці наші положили своє життя за Україну, за нас, щоб ми гарно жили. Від пам'ятника Героям Небесної Сотні хмельничани перейшли на Майдан Незалежності, де поклали квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.